Це була головна задача – налагодити контакт. Я вважаю, що таке достойне представництво, включаючи найбільші наші міста і Полтаву, і Кременчук, які сьогодні зараз присутні серед нас, це говорить про те, що політику ми завжди трішки відставляємо в сторону, займаємося своєю роботою в органі місцевого самоврядування. Це найголовніше і для мене це пріоритет. Які плани, перспективи? Ми зараз можемо говорити про загальнодержавні речі, можемо говорити про ті речі, які дотичні до нас з вами. Це, в першу чергу, кошти, повноваження, подальше просування інтересів асоціації або органів місцевого самоврядування для того, щоб нам були надані можливості реалізувати свої програми, отримувати більше коштів і мати повноваження відповідно до наших бажань і представницьких органів місцевого самоврядування. Я дуже... Оксана Олександровна, повертайтесь до нас. Важко розмовляти, коли говорять. Тому найважливіше завдання – це комунікація із органами центральної виконавчої влади.